Тетяно, ви народилися у Дніпропетровську, тому я з вами можу розмовляти українською. Ви ще розумієте українську мову? Розмовляєте, розумію. Ви часто буваєте у Дніпропетровську? Там залишилися якісь рідні, можливо, друзі? Дуже багато рідних друзів, але удається мені посетити Дніпропетровськ не так часто, як хотілося б, тому що зовсім дуже близькі мені родственники переїхали в Москву, але дуже багато друзів осталось, звісно, в Дніпропетровську. Я періодично перезваниваюсь, созваниваюсь. Ваша донька не пішла вашим шляхом, вона вирішила займатися іншим видом спорту, вона тенісистка. Пішла вона моїм шляхом, чи як правильно? Правильно. Она теннисистка, и мы даже вот были в Киеве на международном турнире интернациональном. Ей очень нравится, она живет спортом, живет теннисом.